Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. Ми підбиваємо підсумки дня і спочатку коротко про головне. Через смерть 8-річної дитини батьків підозрюють в недбалості. У разі доведення вини батькам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Штрафують за порушення правил карантину. Є такі, які дуже агресивно на це настроєні. Ми намагаємося їм донести правильну інформацію, щоб вони все ж таки зрозуміли та дотримувалися вимог. У Слов'янську висадили дерева та кущі. Вибрані сорта, які засухоустойчиві в нашому кліматі добре ростуть. Підозра на коронавірус у померлої дівчинки не підтвердилася. Про це повідомила речниця прокуратури в Луганській області Катерина Тиріна. Нагадаю, 5 квітня в Лисичанську померла 8-річна дитина. Вчора її поховали. Деякий час у дівчинки була підвищена температура, однак родичі не зверталися до лікарів. Подробиці дивіться далі. У цьому домі живе бабуся Ганни Галина. За словами жінки, через відсутність опалення вдома дівчинка переїхала до неї разом з молодшою сестрою ще у березні. У них газ був обрізаний, холодина. Вони дітей ко мені привели, пускай у вас. Я говорю, ну пускай, я не возражаю, тим більше мої рідні діти. І все. А скажіть, просто, ну, а що ж не случилось? От чому так вийшло зі здоров'ям? Ой, я зараз не в тому стані, щоб що-либо розказувати. Давайте когда-то в другое время, я ще сама отойти не могу. За версією батька, молодших доньок привезли до бабусі, щоб пенсіонерка не почувала себе самотньою. Чоловік каже, що напередодні смерті у дівчинки температури не було. На самокаті, ну, на вулиці там ото скинула курточку, то й простила. Як не лечили? Все те ж саме, що в лікарні, тільки не уколами, а в таблетках. За 5 днів все, у неї температура була 30, останні 3 дні, 36,8. 36,6 і 36,4. Ну, це могли просто не додержати. Все. А у нього, вона там стукнула спиною. Зверху царапинки такі, легенькі. Вони, блін, на п'ятий день вже і посходили. Вот. А у нього, оказується, лопнув сосуд внутрі. І пішло нагноєння, яке прорвало в легкі, і от вона задохнулася. Сусідка Зінаїда згадує, що бачила у дитини ознаки захворювання. Ми її сюди привели вже больною. Уже вона больна була. І потрібно було просто среагувати, визвати скорую. Ну, мама запрещала бабушці. Не треба, ми своїми силами будемо лечити. За словами начальника Луганської обласної судово-медичної експертизи, смерть дитини наступила в результаті пневмонії. При пневмонії треба оказувати допомогу в умовах стаціонара. Да. Якщо б вовремя був встановлений діагноз, обратились к врачам, можливо, була б життя дитини спасена. Деякі сусіди відмовилися давати коментар на камеру через нібито можливу небезпеку з боку батьків загиблої. Ця жінка попросила не показувати її обличчя, ім'я та голос змінені. Сім'я була нормальна, потім почали випивати і все, стали алкашами. Стали пити і з ними перестали всі спілкуватися і все. Минулоріч Ганна перебувала в Лисичанському центрі соціально-психологічної реабілітації. В закладі змінилося керівництво. За нашими даними, тодішня директорка нині перебуває за кордоном. Діюча начальниця коментар надавати відмовилася. Я ніяких коментарів давати не буду. Все, извините, пожалуйста. Це Ніна Кравченко, волонтерка з Лисичанська, яка, зокрема, опікується міським центром реабілітації дітей. Про смерть дівчинки дізналася з соціальних мереж. За слов сотрудників, вона попала туди по того, що батьки вели нетрезвий образ життя, як би, от, як відталкуваюсь, опять же, со слов сотрудників, вернули батькам, тому що вони в службу по ділам дітей предоставили документи, ну, з наркологія, як це звичайно, ну, стандарт, і справка з трудоустройства. Був скандал між родственниками. І все. Поэтому і забрали. І віддали. За фактом смерті дитини Лисичанська місцева прокуратура розпочала кримінальне провадження. За фактом злісного невиконання батьками обов'язків по догляду за малолітньою дитиною, що спричинило тяжкі наслідки, а саме призвело до смерті дитини. У разі доведення вини батькам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Напередодні у померлої взяли тест на коронавірус. За словами Катерини Тиріної, він виявився негативним. Аліна Ященко, Владислав Старий, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному.
На Донеччині зареєстровано 11 випадків захворювання на COVID-19. Два з них діагностували впродовж минулої доби. Бахмутянка, в якої діагностували коронавірус 18 березня, одужала. Про це під час брифінгу розповів голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. Два ПЛР-тести проведені 58-річній пацієнтці з Бахмуту показали негативний результат. Тобто жінка поборола хворобу, спричинену безпосередньо вірусом. Також маємо два нові підтверджені випадки, лабораторно підтверджені випадки зараження коронавірусом. Це 78-річна мешканка Дружківки і 27-річна жінка з Мирнограду. Зараз вони госпіталізовані, стан їхнього здоров'я характеризується як задовільний. Також Павло Кириленко розповів, що сьогодні область отримала гуманітарну допомогу від Української православної церкви. Сьогодні ми в місті передаємо 42 набори тест-систем, які дозволяють протестувати 4200 жителів області. Вони закуплені в Южній Кореї і передані в Україну по ініціативі УПЦ. Ми виступили фінансовим партнером, як я вже сказав, точність тестів складає 99%. Нагадаю, за даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 годину 8 квітня в Україні 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 52 летальні, 35 пацієнтів одужали. За добу зафіксували 206 нових випадків. У Волноваському районному суді вкотре перенесли судове слухання у справі Олександра Мельника. Суддя задовольнила клопотання адвоката обвинуваченого та надала час на ознайомлення з деталями справи. Нагадаю, 31 жовтня 2018 року Олександр Мельник у нетверезому стані на позашляховику насмерть збив 56-річну Любов Курську. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Судове засідання у Волноваському райсуді розпочинається з клопотання адвоката обвинуваченого. Федір Сагіров просить суд зробити слухання закритим, без участі журналістів. В минулий раз суд прийняв таке рішення про те, що дозволить засобам масової інформації участвувати. І цей відеоролик після був в сетях інтернету, і, відповідно, це привело к определенным негативним последствиям в отношении дітей Мельника. Суддя клопотання відхиляє, після чого адвокат просить суд засідання перенести. Каже, має ознайомитися з цивільним позовом потерпілого Олександра Курського. Той хоче 10 тисяч компенсацій щомісяця та одноразово 225 тисяч за моральну шкоду. Є определенне процесуальне нарушення по даному іску. Мені треба підготуватися, ісходячи з тих требувань, які заявлені потерпевшим. Уже полтора года это все длится. Если бы я эту аварию сделал с его женой, меня через неделю закрыли, я бы уже срок отдал. И это будет меня на завтра, на послезавтра гонять. Мне уже терпение хватает. За словами потерпілого, до Мельника наразі не застосована жодна міра запобіжного заходу. От 10 іюня в тому році у нього закінчився домашній арест, 13-го має бути суд в іюні. Его как перенесли, вот по сегодняшний день уже не под домашним арестом, ничего, свободно гуляет, как будто бы так и надо. Він був і під вартою Мельник, і під домашнім арештом. Наразі зазначене питання не вирішується. Мельник з'являється на судове засідання, і тому починається лише слухання судова справа. Рішення суду оголошує суддя Тетяна Безрук. Обвинувачений захисник має право на ознайомлення, тому суд вважає необхідним клопотання задовольнити. Обвинувачений Мельник та його захисник коментувати рішення не хочуть. На камеру ні. Журналісти, ми ж в новинах працюємо, ми не можемо. Я не вражаю, що ви просите в новинах, ви просто потім в інтернеті, потім починаються проблеми. Це не інтернет, це наш канал. Я не проти, що ваш канал. Після засідання Мельник називає журналістку Суспільного проплаченою. Чому так вважає, не каже. Олександре, якщо ви мене звинувачуєте в проплаченості, я можу на це маю бути підстави. Ви мене звинуватили, що я проплачена. Я нікого не звинувачую. Захист честі, гідності та ділової репутації передбачений і законодавством. Суд винесе за наявності відповідних доказів рішення і його зобов'яжуть.
виборчий процес поступати такі відомості. Окрім витрат судового збору, може бути військово довгана ще й моральна шкода. Нагадаємо, Олександра Мельника обвинувачують у скоєнні ДТП, внаслідок якої загинула людина. 31 жовтня 2018 року на вулиці Лесі Українки Мельник у нетверезому стані на позашляховику Range Rover на смерть збив місцеву жительку Любов Курську. Їй було 56 років. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному. На Луганщині за три дні поліцейські склали два адмінпротоколи за порушення правил карантину. Наразі їх розглядає суд. Він і вирішить, на яку суму порушників оштрафують. Як реагують на посилені правила карантину сєвєродончани, мої колеги знають. Пані Валентина зібралася на дачу. Доїхати туди не може, до тролейбусу її не впускають. Ну, в тролейбусі нас не пускають вже. Хоча до цього там по 10 чоловік возили. Не дають нам вирости на огороді, для того, щоб не біжати в магазин. А якщо ми вирощуємо на своїх огородах, на ринку буде дешевле. Жінці за 60 років. Згідно з посиленими правилами карантину, вона мусить перебувати вдома. Є такі, які дуже агресивно на це настроєні. Ми намагаємося їм донести правильну інформацію, щоб вони все ж таки зрозуміли та дотримувалися вимог. За три дні, за словами Аліни Рябуконь, поліцейські склали два адміністративні протоколи за порушення правил карантину. Наразі їх розглядають у суді. Поліцейські проводять рейди містом, попереджають людей про відповідальність та просять залишатися вдома. Скільки років вам? Мені багато років. Мама, я кажу, 93 роки. Змітите, вона одна, вона не встає, не виходить з дому. Якщо я не буду приносити це все діло, то вона просто, що з нею буде? Для самотніх людей та тих, хто піклується про немічних, рідних чи знайомих, діють виключення, каже Аліна Рябоконь. На протязі 2 кілометрів навколо свого будинку вони можуть вийти в магазин та придбати собі речі, продукти. Можуть покинути теж ті люди, які працюють на підприємствах, які забезпечують діяльність нашого міста. Порушників правил карантину, за словами поліцейської, штрафуватимуть на суму від 17 до 34 тисяч гривень. Владислав Уколов, Анастасія Куліш, Андрій Брігідер, Олександр Голенко. Новини на Суспільному. До Рубіжанського інфекційного відділення волонтери Червоного Хреста передали засоби для дезінфекції приміщень та електричний генератор для безперебійної роботи. Ця допомога здійснюється в рамках сприяння тому, щоб медичні заклади на Луганщині могли бути готові до викликів, які пов'язані з епідемією коронавірусу. Також ця лікарня перед тим від нас отримала комплект рукавичок та дезінфектантів. За словами Олени Лошакової, прибув медичний вантаж з Женеви для допомоги лікарям у боротьбі з епідемією COVID-19. Наразі збирають список потреб. Цей медичний вантаж гуманітарний, який буде розподілено в тому числі між медичними закладами, розташованими уздовж лінії розмежування. І також на Луганщину ми очікуємо прибуття певного медичного вантажу гуманітарного, який буде розвезено по лікарнях нашої організації. Понад сотню дерев та кущів протягом тижня висадять на бульварі Пушкіна у Слов'янську. Озеленення комунальники проводять за проєктом реконструкції зеленої зони загального користування. Висадку саджанців розпочали сьогодні. Яких саме – дивіться у сюжеті. Цей майданчик на бульварі Пушкіна комунальники підготували для висадки понад сотні саджанців. Це туї, катальпи, ялівець, липи, ясені та ялинки. Землі на яку сторону? Саджанці молодих дерев та кущів до Слов'янська привезли з двох розплідників області – Солидарського та Святогірського. Вибрані сорта, які засухоустойчиві, в нашому кліматі добре ростуть. Соблюдаються определені технології висадки. Тобто, це не можна заглублювати рослини, не можна знімати мішковину, ком має бути великий. Щоб, ну, якщо велике дерево, то, відповідно, определених розмірів ком має бути. Вот, чтобы он не развалился при посадке, при транспортировке. Ну, вот их очень много, этих нюансов, вот мы это все контролируем.
Для озеленення бульвару на цій території прибрали десятки старих ялинок та тополь. Нові висаджують за проєктом благоустрою та озеленення міста. У 2017 році був зроблений проєкт комплексний по благоустройству. І всі зелені насадження будуть висаджуватися згідно цього проєкту і по схемі, яка була в проєкті. Якщо бути точним, от дана зелена зона, ми бачимо її. І тут є описання, які рослини будуть висаджені. Це ясінь плакучий, від 5 до 7 років дерево. 3 штуки, липа 22 штуки. Ну и, как я уже сказал, с липой есть проблема, возможно, мы ее заменим на большие деревья катальпы. Одобряю, старые тополя поспиливали хорошо сейчас, елочки, вообще замечательно. Довольны, да? Молодцы, конечно, конечно. Так и надо держать, надо наш город нормальный уже вид, порядок наводить. За рослинами після висадки доглядатимуть працівники місцевого комунального підприємства «Благоустрій», каже голова Слов'янської міськради Вадим Лях. Загалом на озеленення цієї території, тротуар та будівництво дитячого майданчика поряд витратять близько мільйона гривень благодійних грошей. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У Сватовому місцевий підприємець Олександр Кривонос під час карантину розважає земляків власними зйомками із квадрокоптера. Він фільмує за допомогою дрону краєвиди міста та публікує їх на своїй сторінці у соцмережі. Так, каже, закликає сватівчан гуляти містом віртуально і дотримуватися режиму. Познайомилися з ним наші кореспонденти. Олександр Кривонос – сватівський підприємець. Нині, каже, як і більшість його колег, на вимушеному відпочинку. У вільний час знімає соціальні відеоролики за допомогою квадрокоптера. Во-первых, тема така зараз актуальна. Во-вторых, є можливість показати кадри, які не кожен побачить. Ну і потім актуально. Сиди вдома, насмотришся новостей всяких, треба щось... Інтересно, поки, звісно, цей ролик, якщо касаємо цього ролика, він мрачний. Олександр фільмує улюблені місця відпочинку сватівчан. Парк, спортивні та дитячі майданчики, прибережні території річки Красна, центральні вулиці. Хто іменно красотою міста? Кому не нравиться, не то, що не нравиться, а іменно сюжет, що кладбище, ну, воно цей сюжет, без нього ніяк, воно ж предостерігає, що давайте посидимо вдома і все буде добре. За добу переглянули цей ролик зо 200 користувачів, залишили і коментарі. Ні, ну натяк прозорий, як кажуть, цілі досягнуто, із завтрашнього дня на двір виходити не буду. Надіюсь, следующий ролик буде веселіше. Знімає Олександр з квадрокоптера більше 3 років. Каже, справу організації віртуальних подорожей не залишить і після закінчення карантину. Юлія Щербак, новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зв'язок із редакцією за номером, що зараз на екрані. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і до зустрічі на UA Донбас.